На фестивалі «Солодкий Кременчук» гості заходу не лише ласували ексклюзивними солодощами, а й долучалися до здорового способу життя. Сабборд-клуб «Колеснік Компані» відкрився цього дня у Кременчуці. На набережній усім бажаючим розповідали про цей незвичний вид спорту та проводили тренінги від майстрів. Зараз презентуємо новий вид спорту, відпочинку, релаксу. Це саббордінг на гладкій воді. Представлені будуть різні види сабдосок. Провідні спортсмени України покаже, що таке саббордінг, і не тільки для початківців, а що таке професійно ходити на 5, 50, 100 кілометрів. Усіх охочих навчали керувати дошками на воді, а визнані майстри спорту влаштовували показові виступи. Ready, go! Мне это очень понравилось, не знаю, мне кажется, это хороший вид спорта. Без лодки, поплыть куда-то далеко там, и чувствуешь себя хорошо, то что не боишься, то что, например, ты упадешь, потому что ты сможешь с ним на берег приплыть обратно. А от поціновувачі силових видів спорту могли помірятися силами у змаганнях з пауерліфтингу. Штангісти з Кременчука та горішніх плавнів, жінки і чоловіки визначали, хто з них найсильніший. На цьому спортивному майданчику змагаються пауерліфтери. Всього учасників 8. Вийшло в фінал 5. Приїхали з Кременчуга та з горішніх плавнів. Учасники змагань відзначали, прийшли не так за результатом, як за святковими емоціями і присвятили свої перемоги дню народження Кременчука. Для мене це звично, я не перший раз участвую в таких соревнованнях. Приїхала підтримати цей праздник «Солодкий Кременчук». Сьогодні я підняла 140 кілограм, максимальний 170. 200 кілограм для мене, ну, це скромний вес, так прийшов себе показати, на людей подивитися. А от ті, хто більше полюбляє двоколісних коней, взяли участь у велопробігу на честь Дня міста. А таких виявилось близько 500 учасників. Це не найчисельніший велопробіг в році, але десь, я гадаю, людей 500 збереться. Такий він камерний, дуже добра атмосфера, всі свої, знаєте, як кажуть. Сьогодні до нас приєдналася школа «Авангард». Такий велопарад є традиційним заходом. Учасники проїхали вулицями міста від Палацу культури «Крас» до площі Перемоги. Я давно планувала, обычно не получалося, але цьому году сказала, провалюсь під землю, якщо не поїду. Ну, ми з сестрою витягла сестру, поїхали разом. Дуже круто було, коли ми їхали возле машини, вони так всі смотрели на нас. Прикольно, смішно. В цей же час серед інших локацій працювала і так звана зона здоров'я. Усі бажаючі могли визначити свій артеріальний тиск, вміст цукру у крові, зріст та вагу. Це у нас палатка до лікарської допомоги. Тут у нас роблять, кров міряють на холестерин, на цукор, вимірюють артеріальний тиск і вимірюють внутріочний тиск безконтактним тонометром і міряють зріст і вагу. Зона здоров'я користувалася неабиякою популярністю серед гостей фестивалю. Сахар міряла, холестерин поміряла, все зробили, в общем, я дуже довольна, дякую. Любителі штанців змогли взяти участь у молодіжному фестивалі «Кремінь Денс Фест». На літній сцені парку Придніпровський активні кременчужани імпровізували у танцювальних батлах. Зовсім безкоштовно беруть участь у нас, реєструються тут на місці, знайомляться тут на місці, музику випадково, рандомно вмикає діджей. Вони повинні вгадати ритм, вгадати темп і тут же на місці придумати свій танок. Емоції, досвід і танцювальні новації буквально захопили денс-майданчик. Шикарно, чесно. Дуже давно не було стільки людей. Раніше приходило менше, зараз більше нових ліц, більше стилів, навіть є нові стилі. І всі, звісно, виростають в своєму рівні, це помітно. Також перша на Солодкому Кременчуці танцювальна молодь запалювала у стилі кей-поп під пісні корейських виконавців. Для нашого міста це новий напрямок, але він зібрав чимало фанатів кей-поп. Это кей-поп рандом дэнс мероприятие связано с тем, что люди просто танцуют под музыку, которая им нравится, и это музыка Кореи. Тож «Солодкий Кременчук» вчергове здивував кременчужан і гостей свята своєю різноплановістю і активностями. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.